Волинь. Хмельницька область. Місто Київ. Умань. Місто Чернігів. Прилуки. Павлоград. Дніпропетровська область. Батурин. Столиця Гетьманщини. Немирівка. Вінниця. Волинська область. Полоцьк. Місто Вишневе. Київська область. Київська область. Лугань. Лубни. Маріуполь. Кривий Ріг. Місто Дніпро. Рівне. Городок. Усі ми – родина економічна. Незвично, що день факультету ми вперше зустрічаємо на відстані. Але усе, що відбувається зараз, лише зробить нас сильніше. І зовсім скоро ми зустрінемося знову. Тепла. Дружня. Велика. Родина. Ті, хто знає про університет – усе. Та ті, хто вперше переступить поріг корпусу на вулиці Васильківській. Ми такі різні, але нас дещо об'єднує. Ми разом через те, що обрали економічне. І сьогодні найкраща можливість висловити те, наскільки ми пишаємося тим, що стали невід'ємною частиною нашого рідного факультету. Та звернутися до тебе економічно з найкращими побажаннями з усіх куточків нашої країни. У твої 76-річчя ми бажаємо залишатися тобі таким же провідним та найкращим. Ми бажаємо тобі й надалі примножувати свої успіхи та здобутки не лише в межах України, але й на міжнародному рівні. Ми бажаємо тобі залишатися таким рідним та затишним не для одного студентського покоління. Ми бажаємо й надалі окріляти твоїх студентів і вести крізь стернені зроками. У твій день народження просто хочемо подякувати за те, що ми гордо можемо сказати, що є викладачі, що є випускниками, бакалаврами, магістрами та аспірантами найкращого факультету, найкращого університету України. І що вище нас усіх, тільки небо. Якщо ти зараз дивишся це, просто посміхнися. Ти серед найкращих. Ти той, ким пишається держава. Ти – це є, ну,